Сьогодні вранці поблизу Толоківки, це населений пункт біля Маріуполя, бойовики обстріляли військовий автомобіль, який курсував вздовж території, що підконтрольна сепаратистам. Повідомляється про одного загиблого бійця та ще одного важко пораненого. За минулу добу терористи двічі порушили умови Мінського меморандуму і, на жаль, пролилась кров у наших українських військовослужбовців. Нападників вже було знищено і напад було відбито успішно. Попри трагічний випадок, сьогодні ж сапери взялися за розмінування навколишньої території. Повідомляється, що вже знайдено 17 нерозірваних снарядів. Артилерійський снаряд 152-мм орудие. В даному випадку він не представляє вже опасності. Потому как без взрывателя. Вот. Я говорю, непосредственной опасности. Любой взрывоопасный предмет является опасным в той или иной ситуации. Но здесь, я смотрю, уже поработали местное население. Снят ободочек со снаряда. Это, конечно, является очень то есть неправильное поведение со стороны местного населения. Данных действий ни в коем случае нельзя предпринимать. Потому как, я вижу, никто не вмешивался туда и не смотрел, есть взрыватель, нет взрывателя. То есть это были безрассудные действия местного населения. Он мог сработать в любое время, в любой момент.